Це один з приватних будинків, від якого залишились суцільні руїни. Крилата ракета влучила в оселю, від чого будинок спалахнув, мов сірник. То жити тут більше неможливо. Родина, яка мешкала в цьому домі, з болем згадує ранок 25 травня, адже дивом залишились живі. Під час прильоту усі спали, окрім дідуся, який саме був у дворі. Нині чоловік у лікарні. Вже переніс 3 операції. Утром папа був здесь, на дворі прилетіла, можно, я не знаю, говорить, ракета, прямо на крышу дома и попала в дом, начал гореть полностью второй этаж, и он был здесь, его отбросило. Дети мои, двое, были внутри вместе с мамой, спали. Потом она выбежала через задний вход туда, к соседям, перебежали, потому что... В гаражі було много топлива ще, которое могло взорватися, поэтому здесь і труба газова горіла, і з одної, і з другої сторони. Другого поверху будинку тепер просто немає. Так само, як і сходів, що вели до нього. Діти пані Христини в момент прильоту спали з бабусею в будинку. Вони дуже добре пам'ятають той ранок. Я від взриву чому-то не проснулася, я не знаю як. Я проснулася від слов бабушки, все, пожар, треба виходити. Очень вовремя мы проснулись. В то утро дедушка собирался ехать на рыбалку со своим другом. И вот так получилось, что я слышу огромный взрыв, открываю глаза, а там все лежит на полу, ничего нету. То есть там стекла уже на полу все. Потом через секунд 5 выбегает бабушка и говорит, что... У нас в домі пожар. Окрім цього будинку, пошкоджень зазнали і прилеглі. Нині усе це допомагають ліквідовувати за 20 добровольців-рятувальників. Серед них і Дмитро. Перед початком робіт він, як і решта хлопців, пройшов інструктаж ДСНС безпеки праці. І мерщій до справи. В основному людей позносило крищі. Дахи всі позносило. Це стропільна система. В основному тут дома старі, глинобитні, обкладені силікатним кирпичем. Стропільна система дерев'яна, вона стара, все порозвалювало, шифер, осколки по всіх городах валялися. В основному дерево, кирпичі, шифер. Поки треба, ми будемо допомагати. Так, в принципі, всі люди з руками, у нас такий край, всі люди все вміють, так що запрошуємо всіх подавати заявки в ДСНС. Допомагають також і самі жителі приватного сектору. Не вагаючись, прийшов допомагати ліквідувати наслідки ракетних прильотів і пан Василь. У людей горе таке. Я думаю, що ми повинні допомагати всі добровольно. Могло б і у мене таке случитися, і у всіх. Так що ми прийшли допомогти. Сусід мій теж допомагає. Розбираємо завали, грузимо. Шифер, забори, криші. Все розрушене. І завтра будемо. Поки не уберемо. У мешканців зруйнованих приватних будинків є можливість отримати компенсацію від держави за пошкоджене майно. Мешканців зруйнованих приватних будинків вже проконсультували щодо того, як їм отримати державну компенсацію за пошкоджене майно. До речі, за фактом ракетної атаки по Запоріжжю прокуратура вже розпочала кримінальне провадження. Окупанти обов'язково понесуть відповідальність за усі свої злочини. Зло точно буде покарано, а у Запоріжжі точно все буде добре. Родина пані Христини вже подала заявку у додатку «Дія» на компенсацію за пошкоджене майно від держави. Також до роботи з ліквідації наслідків прильотів крилатих ракет залучені різноманітні служби. Зокрема, «Запоріжжяобленерго», «Міськсвітло», «Кобра» та інші. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.